Без гостинців не залишиться жодна дитина. Волонтери пакують подарунки дітлахам, батьки яких загинули, захищаючи нашу країну на Сході. У кожному наборі – солодощі, книги та одяг. В наповненні пакетів є шоколад, є зелені гумки, там є вафельки, іграшки, книга «Історія незалежності України», другий рік поспіль. Минулий рік ми це робили на водопровідній вулиці, там винаймали великий склад разом з організацією «Два крила». Цього року ми робимо це самостійно. Це міжнародна акція «Свята без тата». Засновниці проєкту – волонтерки української діаспори у Варшаві. Започаткували його ще в 2014-му. З того часу гроші на гостинці збирають через аукціони. Фонд акумулює і внески небайдужих людей. Взагалі вказана акція мала бути разовою з 2014 року, коли на сході України почались бойові дії. Однак засновники акції вони вирішили продовжити вказану акцію на кожен рік. Оскільки на сьогоднішній день війна триває і кількість загиблих, поранених, звісно, збільшується. У громадській організації кажуть, цього року своїми силами вдалося зібрати 22 тисячі гривень, тож закупили 4 тисячі подарунків. З них більше 1500 дітям із Хмельниччини. Решту розвезуть у інші регіони України. Ми співпрацюємо з військкоматами. І є інформація по списках, по дітях, по загиблих, по поранених. І разом об'єднуємося і робимо свято діткам. Посилки мають надійти всім дітлахам до Різдва. Аби встигнути, волонтери перед тривалими святковими вихідними працюють у поті чола. Наприклад, я сьогодні прийшов десь в 2-й годині, от до цієї, вже, наприклад, 7-ма година, то от вже, напевно, десь години 4-5 я тут знаходжуся, тому що у нас подарунків багато. Сьогодні дуже багато зробили, завтра у нас ударний день, ми маємо зробити все. Це приблизно десь 800-600 подарунків. Ірина Тарадай, Олександр Мельников, Станіслав Романюк. Новини, 33 канал.